25-річний Валерій Якименко – військовослужбовець 93-ї бригади. Чоловіка поранило, коли він боронив від загарбників Донбас. Співпілотника вороги скинули гранату в окоп, де перебував військовий. Уламки пошкодили йому обличчя. Ну, комплекс є такий, що якби лицо порізане, некрасиве. Там. Ну, просто всі дивляться, що мені цікаво, якби, а ти комплексуєш, якби, ну, що ти там на мене дивишся. Ну, самому. Чуть неприємно. Виправити наслідки жахливих поранень обличчя Валерія зголосились американські хірурги, які приїхали до Львова в межах медичної місії. Невдовзі на воїна чекає декілька операцій. Поетапно з ноги там візьмуть мою кість, імплантант вставлять, що зроблять, воно там заживе. Потім якби по зубам будуть питання, а потім вже пластична операція. Американські фахівці планують оперувати поранених протягом тижня разом із командою реабілітаційного центру «Незламні». Місцеві медики вже підготували до операції 30 пацієнтів. Дехто має наскладні травми. Хірурги кажуть, операції з відновлення естетики їхнього облич можуть тривати не менше 10 годин. Одна з найважчих операцій і методик, яку, власне, зараз будемо виконувати – це пересадка кістки разом із м'якими тканинами на частину обличчя, де є дефекція кістки. Це одна з найскладніших мікрохірургічних технологій. Збираємо всі їхні знімки КТ, ми оглядаємо їх. У нас кожну суботу, кожен тиждень були зум-коли, де ми обговорювали кожних пацієнтів. І ми знаємо дуже добре кожного, кого ми сьогодні будемо бачити. Місія медиків не лише прооперувати пацієнтів, а передати унікальний досвід українським колегам. Завдання перейняти досвід американських колег по мікрохірургії, тому що ми багато також оперуємо травм щелепно-лицевих, але є для того є різні концепції, і коли ми можемо використати коли необхідно використати мікрохірургію, коли ми обходимося без неї. Тут є представлені найскладніші випадки, як зі сторони щелепно-лицевої хірургії, хірургії голови і шиї. Також ми виконуємо декілька реконструкцій кінцівок пацієнтам. Відібрані були найскладніші випадки за участі наших колег спільно. Вони розглядалися і створювався план операцій протягом декількох місяців. Це вже третя місія американських хірургів в Україні. Цього разу до центру «Незламні» приїхали 25 провідних фахівців. Пластичні хірурги, щелепно-лицеві та реконструктивні, а також лори, ортопеди та офтальмологи. Анастасія Ярмоловська, Львів, 5 канал. 71% опитаних українців відчувають співчуття, коли зустрічають людей з інвалідністю. Ще значна частина – сум. Такі дані дослідження соціологічної групи «Рейтинг». Його провели на замовлення громадської організації «Ліга сильних». Опитали 2000 респондентів. Майже 90% погоджуються, що люди з інвалідністю – повноправні члени суспільства, тобто можуть мати активне життя, працювати та відвідувати громадські заклади. Однак взаємодіяти із людьми, які мають інвалідність, українське суспільство досі не навчилося. Зокрема, не розуміє, яка допомога потрібна таким людям та чи потрібна взагалі. Дані дослідження свідчать, що майже 60% опитаних вважають, що люди з інвалідністю потребують фінансової підтримки. В Україні побутує медична саме модель інвалідності, а це означає те, що наше суспільство сприймає людей з інвалідністю як таких певних пацієнтів, яким потрібно лише медичні послуги, і на цьому все. Тоді як Ліга сильних промотує і говорить про те, що людям з інвалідністю – це люди, і те, що люди з інвалідністю мають права, так само, як і люди без інвалідності, і відповідно підходи до інвалідності має будуватися на конвенції про права осіб з інвалідністю. Люди з інвалідністю мають також зрозуміти, що від них залежить набагато більше, ніж просто отримувати послуги і щоб до них коректно зверталися. Люди мають транслювати коректну термінологію від себе, перш за все, носії, безумовно, можуть називати себе як завгодно, комунікувати коректно з суспільством, поводитись коректно. Готують до демонтажу. На станції метро «Вокзальна» білими дерев'яними щитами прикрили комуністичну символіку. Як повідомили у прес-службі Київського метрополітену, нині вони здійснюють роботи з декомунізації та дерусифікації. Однак станція метро «Вокзальна» є об'єктом культурної спадщини та охороняється державою. І на демонтаж зображення більшовицьких вождів метрополітен має отримати спеціальний дозвіл. Поки його немає, всі радянські символи замаскують щитами.
Ну і на цьому три крапки поставимо. Продовжуємо відстежувати події середи. Все, що дізнаємося, розкажемо вже у наступному випуску. Ну а зовсім скоро побачимося у продовженні марафону «Незламна країна». Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу. В етері 5-го 630-та доба української оборони проти повномасштабного російського вторгнення. Відстежуємо, аналізуємо всі важливі ключові події і на полі бою, і на полях дипломатичних. І до нас просто зараз долучається Юрій Щербак, дипломат, письменник, надзвичайний повноважний посол України в різні роки в Сполучених Штатах, в Канаді, в Ізраїлі. Мої вітання, пане Юрію. Вітаю вас щиро. Як завжди, раді вас бачити в ефірі, особливо в дні визначальних геополітичних подій, а нині такою, напевно, є зустріч президента США Джо Байдена і лідера Китаю Сі Цзіньпіня. Про неї обов'язково поговоримо теж. Але спочатку про події, які сталися нашої української ночі, але в день в Сполучених Штатах, а саме був такий ухвалений ще один тимчасовий бюджет, тобто загроза шатдауну знову, скажімо так, перенесена в часі. Цей законопроєкт так само не включає допомогу Україні і Ізраїлю. Голосування, яке ми побачили, про що воно свідчить, тобто розподіл голосів, ну і що може змінитися до наступного такого голосування у січні, кінці січня, початку лютого? На жаль, ми можемо констатувати, що Україна стала певною мірою жертвою внутрішньополітичних конфліктів в Сполучених Штатах, а саме в Конгресі, в Палаті представників, оскільки, звичайно, нас повинно радувати те, що уникли шатдауну, тобто припинення фінансування уряду і урядових організацій в Сполучених Штатах, але аж ніскільки нас не задовільняє те, що ні Україна, ні Ізраїль не отримали тої необхідної допомоги фінансової, про яку просив президент Байден і сподівався, що Конгрес Сполучених Штатів прийме пакетний такий закон про надання допомоги понад 60 мільярдів доларів Україні на наступний рік, 14 мільярдів доларів Ізраїлю, Тайваню певну допомогу і на будівництво тої стіни. І ви знаєте, знаючи традиції Сполучених Штатів, я починаю сумніватися в тому, що в цьому році може бути прийнятий цей закон, який надасть нам, згідно з яким буде надана нам допомога відповідна, оскільки вже починається ота лихоманка різдвяних свят в Сполучених Штатах, і вже практично від початку грудня інституції перестають так ефективно працювати. І я боюся дуже, що от ті республіканські члени Конгресу, вони можуть відкласти на січень або навіть на лютий надання допомоги Україні, прийняття закону. Хоча вони кажуть, і спікер новообраний каже, що така допомога обов'язково буде надана. Але ви знаєте, вчора Джейк Саліван, радник президента Байдена з питання національної безпеки, виступив достатньо алярмістичною заявою про те, що, цитую, недостача фінансування вже вплинула на здатність України захистити себе. Це дуже тривожна заява, і ми повинні розуміти, що дійсно, на жаль, після багатьох таких ейфоричних заяв керівництва українського про перспективи нашого наступу, після того, як були завищені очікування нашої швидкої перемоги,